Тетяна Гервасіва, бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Так, і зустрічаю нашого гостя. Доброго ранку вам. Як завжди, ви до нас із добіркою книжок, літератури, яку варто прочитати. Ми підбираємо на кожен період, там і влітку, і весною, а тепер на осінь. Тому що осінь без класної книги, ну, то просто неможливо уявити. Так, ось з чаєм вдома, в теплій такому... В теплій обстановочці, так, і сидиш і читаєш. Отже, які сьогодні книжки у нас були, що ми будемо читати? Ну що ж, доброго ранку, Тетяно. Рада вас знову бачити. Вітаю вас восени. Так. Ви знаєте, переді мною знову було надскладне завдання. Серед цієї величезної кількості гарних книжок обрати лише там декілька. Наприклад, сьогодні я обрала 5. І перша книжка – це книга, яка буде, скажімо так, відголоском літа. Вона нагадає нам знову про літо, яке якось так для мене особисто дуже швидко пройшло. Я не знаю, як для вас, а так раз і його немає. Так ось ця книжка, її автор Наріне Абгарян, це російська письменниця, але зрозуміло із імені і прізвища, що вона має вірменське походження. Так ось, в цій книзі, яка називається «Манюня», це, до речі, її дебютний роман, вона розповідає про одне літо. Одне літо – це реальні історії з її життя, про пригоди самої Наріне, її подружки, їхніх батьків і неймовірно колоритної і цікавої особи – це їхньої бабусі, яку вони так коротко називають Ба. Ця книга наповнена сонцем, наповнена гумором. Вона поверне нас, знову нагадає нам аромат динь, там, якогось східного базару, пригод неймовірних, поверне всіх в дитинство. Мені дуже подобається коротка така анотація, яка на цій книжці, на обкладинці дорослим, які вміють посміятися над собою, і дітям, яким цікаво, яке дитинство було в їхніх батьків. Тобто кожен із нас, неважливо, чи дитинство було вже дуже давно, чи воно ось тільки нещодавно завершилося, чи воно ще триває, прочитавши цю чудову книжечку, знову згадає, як бути маленьким, згадає себе дитиною. І, можливо, це, знаєте, така приємна, дуже класна ностальгія. Не смуток, а просто приємні світлі відчуття. Ми поринемо в літо, в веселищі, в класну таку сімейну обстановку завдяки Наріне Абгарян. Тому всім, хто сумує за літом, хто ще згадує його теплі ласкаві промінчики сонячні, і якісь приємні аромати, і не хоче, щоб воно закінчувалося, ну, по меншій мірі в книжках, то, будь ласка, читайте цю чудову книжку. Я думаю, це просто неймовірна книжка, тому що от навіть для мене, яка дуже люблю літо, я тепло, і зараз от важко переходити на цей осінній період, я думаю, це якраз так, щоб розслабитись, збадьоритись, так, і ввечір провести просто неймовірно, там, так. Із веселищами, так? Із веселищами обов'язково, і я навіть скажу, що якщо ви надумаєте цю книжечку прочитати десь в громадському транспорті, ну, таке буває. Ось, уривками, то тримати в себе в руках, бо обов'язково бути, сміятися, можливо, навіть дуже голосно, і звертати на себе увагу всіх пасажирів. Тому так, звернути увагу до книжки, так, щоб ще хтось читав. Так, наступне видання. Наступне видання – це письменниця Наталія Гурницька «Мелодія кави в тональності сподівання». Мені вже подобається назва. Назва чудова. Обкладинка, подивіться, яка неймовірна, якась така ніжна, романтична. Саме такою і є ця книга. Я рекомендую її для тих, хто хоче, ось так, як зараз пані Тетяна, з пледиком, з чашечкою чаю чи кави, сістися вечірнім приємним, скажімо, осіннім приємним вечором. І якщо ви хочете почитати про кохання, то ця книга саме для вас. Я хочу зазначити, що це друга частина книги. В 2014 році вийшла дебютний також роман Наталі Гурницької, він називався «Мелодія кави», тональності кардамону. Це друга книга. І ось дуже скоро буде третя. Тому я рекомендую всім глядачкам, які хочуть читати саме жіночі романи, ніжний, трепетний і витончений, почати все-таки з кардамону, а потім перейти до сподівання. Ну і нарешті, коли вийде вже третя книжка, то, напевно, то буде якийсь такий солодкий хеппі-енд і така ж чудова, навіть чарівна, я би сказала, заворожуюча назва. Тому прекрасна мова, чудовий сюжет, ну і неймовірне кохання, така досить цікава історія.
старшого чоловіка, молодшої дівчини. Він багатий, вона бідна. Ну, все так, як ми любимо. Так, як люблять дівчата. Як люблять дівчата такі романтики, так, що от провести чудово вечір. Знаєте, от навіть так, ну, послухала, аж уявила себе, що я сиджу вже вдома, читаю цю книжку, але ні, ми ще в ефірі, ми ще розбираємо наступні видання. Поки я ще куштую свій чай, пропоную Тетяні теж скуштувати і розказати про наступне видання. Ну що ж, задоволення переходить до наступної книжки. Презентую вам Наталю Сняда. Данко також цікава українська письменниця. 4 роки вона мовчала, а потім видала ось таку. Подивіться, яку книгу. Це досить серйозно. Мовчала. Так, подивіться. Я вважаю, що осінь – це час читати товсті книжки. Ви зі мною погодитеся, так? Так. Здається, що вечори стають довшими, і настрій такий, що є час, ну, скажімо так, на довге читання. Тому рекомендую вам поринути ось таку, такий чудовий роман. І так, подивіться на цю чудову обкладинку. Не менш приваблива, ніж попередня. Угу. Мені здається, навіть в таких же схожих, таких якихось пастельних тонах. І так, охайні прописи ерцгерцога Вільгельма. Боже. Надзвичайно оцінно. Цікаво. І назва, подивіться, угу. У нас сьогодні просто якась феєрія обкладинок і назв. І я хочу сказати, що і назва, і, власне, зовнішній вигляд, вони повністю відповідають, і їх на 100% доповнює те, що всередині в книжці. Чудовий зміст, неймовірний сюжет. В основу сюжету взята реальна людина, реальна історія. Цей ерцгерцог Фердінанд Габсбург існував насправді, жив і... мав велике значення для України, він відомий в Україні як Василь Вишиваний. Він приймав участь в Українській революції 1917-21 років, але, на жаль, його життя обірвалося в 1948 році. Але письменниця Наталя Сніданко запропонувала нам альтернативну біографію. Начебто він не вмер. Начебто він продовжував жити. І досить довго виховував доньку, внучку. І ось в цій книжці 150 років. 150 років історії однієї, скажімо так, країни, однієї родини. І закінчується вона, починається в 1895 році, оповідь з дня народження самого ерцгерцога, і закінчується майже нашими днями. Мені здається, щоб написати таку книгу, от саме про якусь людину історичну, це треба, ну, добре підготуватися, щоб таке написати, це я вивчати. Я впевнена, що письменниця готувалася. Не дарма 4 роки її, скажімо так, праці і часу пішло на те, щоб написати цей цікавий історичний роман. Я думаю, всі, хто захоче його почитати, не будуть розчаровані. Угу. Дуже його рекомендую, і, власне, це одна із нових книжок, і в нашій бібліотеці, зокрема, вона нещодавно була видана, в 2017 році вийшла, і всі, хто її не встигли ще прочитати, і вона особисто входить в мій список обов'язкового читання, обов'язково її опаную, скажімо так, і всім рекомендую. От, я думаю, ідеально от на якісь осінні вечори, коли от буде дощити на вулиці, ну, не хочеться виходити, от провести час за такою книгою, я думаю, буде неймовірно корисно і класно. Так, у нас дуже швидко час скорочується, але ще є 2 книжечки, маємо їх розглянути обов'язково. Я дуже коротко, так. Дуже коротко. І так, світовий бестселер. Я думаю, що для багатьох не секретом є це відоме ім'я Деніел Кіс. І його прекрасна книга «Квіти для Елджернона». Дуже відома. Зараз маємо нагоду читати і українською. Вона також видана в видавництві «Українському клуб сімейного дозвілля». Рекомендую всім. Неважливо від віку, неважливо від статі, чоловікам, жінкам читати обов'язково, щоб зрозуміти, що, власне, людині потрібно для щастя. Всі ми знаходимося в пошуках щастя. Нам здається, якщо нам чогось не вистачає і це ми набудемо, наприклад, головний герой хоче набути розуму, тому здається, що він недостатньо розумний. Якщо він буде розумний, буде щасливий, буде мати друзів. Чим закінчиться ця історія, будь ласка, читайте. Ніяких спойлерів. Я думаю, що вона розчулить, примусить замислитися, і ніхто не буде розчарований. Я її прочитала, і це одна з тих книжок, які справили на мене незабутні враження. Слухайте, і ось де знайдете відповідь на своє питання, де ж то щастя, де ж його шукати, так? Так, так. І наступна остання. Ну, і наступна, і остання, це із тих книжок, які я обожнюю. Це книги для сімейного читання. Книга, яку може читати дорослий, яку може читати дитина, яка вже вміє читати, і книга, яку можна читати матуся з малышом.
І так, це улюблена, добре відома всім історія про 101 далматинця. Ми знаємо мультфільм, ми бачили фільм, всі, ми, здається, на цьому виросли, так, декілька поколінь. І ось ця чудова, зараз вже пропоную читати книгу. Тобто ввечері, ось так, вклавшись дитинкою перед сном, вкрившись чудовим теплим пледиком, випивши загодя чай, будь ласка, беріть, читайте. Вона чудово ілюстрована, тут ілюстрація, просто на одну секунду покажу, ілюстрація не кольорові, але дуже оригінальні. Слухати, яка класна їх книжка. Можна розглядати. Подивіться, ось тут мені дуже сподобалось, наприклад, навіть характеристики собачок, знаєте? Який у неї зріст, яка в неї вага. І це все дуже цікаво. І в цій книзі саме про собак, про наших найкращих друзів, як я вважаю. Ось, читайте, насолоджуйтеся. І я впевнена, що при читанні всіх цих книжок, чи то, власне, вами самими, чи ви будете читати зі своєю родиною, принесе вам неймовірну радість, задоволення, ну і зробить ваші осінні вечори ще теплішими і затишнішими. Слухайте, дякую вам дуже за таку добірку. Мені останнє взагалі дуже сподобалося. Думаю, всіх спонукає після читання там і завести собі домашнього улюбленця, якщо у вас його ще немає. І просто дізнатися, прочитати, бо навіть і я виросла на цих історіях, знаю їх. Дуже класно, дякую вам. Я нагадую, Тетяна Гервасєва сьогодні була в нашій студії, бібліотекар, розказала нам про книжки.